Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Всім привіт, я Юля, і сьогодні вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 19 травня хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку до самого вечора у місті буде зберігатись похмура погода, без опадів. Температура повітря в день – плюс 22 градуси, а вночі – плюс 10 градусів тепла. На Тернопільщині 19 травня хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня, без опадів. Температура повітря в день – плюс 21 градус, а вночі – плюс 11 градусів тепла. Передаю привіт своїй мамі та рідним! Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.